ану відгадайте, про що ми будемо говорити цього тижня? Ану давайте, це ж легко. Ну давайте. О, я чув, хтось крикнув. Правильно, хустка! Про неї говорили візантійські письменники та шведські посли, українська хустка та її древня історія, квіти чи геометричні малюнки з очіпком чи з віночком, особливості української хустки, загадка – ненаціональні хустки, які також допомагають українцям, про що мова, не зовсім хустка з голови до ніг, і мережена хустка королеви, мандруємо країнами світу, вічний аксесуар, що не виходить з моди, стилізуєш, одягаєш. Українська, іспанська, мусульманська. Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів». Або на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.